дня, малята! Вас вітає дитячий садочок номер 17 «Пролісок». Малята, чи помічали ви, як розмовляють телеведучі на телеканалі, актори у кіно? Мова у них плавна, красива, милозвучна, чітка. Щоб так розмовляти, вони багато вчились і тренувалися. Сьогодні я вам пропоную декілька вправ на розвиток мовного дихання. Ці вправи допоможуть вам гарно вимовляти звуки, зокрема звук «ши». Перша вправа – це футбол. Для неї нам потрібна коробка з-під взуття. Це і буде наше футбольне поле. Менша коробочка – це у нас ворота. А м'яч – це ватна кулька або можна взяти тенісну. Спробуємо? Але потрібно правильно ще дихати. Вдихати через ніс, видихати через рот. Щічки не роздуваємо і плечі не піднімаємо. Спробуємо. Забили гол! Ми молодці! Я сподіваюся, у вас також це все вийде. Діти, а ви знаєте, як називаються люди, які грають у футбол? Це футболісти. Погляньте, будь ласка, на зображення. Це футболіст. У що він одягнений? Шорти, футболка, шкарпетки, кросівки. Чи є в цих словах звук «ши»? Звісно, це шорти і шкарпетки. Наступна вправа – це м'ячик-стрибунець. Для цієї вправи нам потрібні одноразові стаканчики, доверху наповнені водою. Вода може бути пофарбована у будь-який колір. І м'ячик. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, щоб м'ячик перескочив з стаканчика в стаканчик і зупинився на певному кольорі. Наприклад, колір зелений. Спробуємо? Ось і зупинився наш м'ячик на потрібному кольорі. Діти, а що буває зеленого кольору зі звуком «ши»? Наприклад, зелені каштани, зелена машина. А що буває жовтого кольору? Жовті шкарпетки. А синього? Сині волошки. А червоного? Червоні вишні, черешні. А білого? Біла ромашка. Ну ви можете пригадати будь-яке слово зі звуком «ши» відповідного кольору. Наступна вправа – це морська мандрівка. Для цієї вправи нам потрібна ємкість, якою ми набираємо воду. Також нам потрібен човник, який ви можете виготовити самі. Це нова кухонна губка і вітрила, які виготовлені із зубочистки і кольорового паперу. А ще нам знадобляться маленькі фігурки тварин. У нашому випадку це мишка і кішка. Діти! Кішка тишком-нишком чекала на мишку. Повторіть разом зі мною. Кішка тишком-нишком чекала на мишку. А тепер швидко. Кішка тишком-нишком чекала на мишку. Сподіваюся, у вас виходить. Тепер допоможемо нашій мишці перепливти з одного берега на інший і втекти від кішки. Ось добралась наша мишка до протилежного берега. В цю гру також можна пограти з батьками. Виготовивши ще один човник і влаштувавши перегони між кішкою і мишкою. Для цієї вправи нам потрібна ємкість прозора, в яку ми можемо набрати води і зафарбувати в будь-який колір. Також у нас є аркуш паперу, на якому роздруковані малюнки. Але вони заховані, і нам потрібно їх знайти. Для цього ще нам потрібна соломинка, через яку ми будемо дихати, і шукати скарби. Спробуємо! Діти, чи ви побачили, що там було заховано?
Так, звісно, це слова зі звуком ши. Зараз я вам покажу, а ви перевірите. Ось, будь ласка, погляньте. Це була шуба, нюша, крош, вишні, мішок. І, звичайно ж, коштовності. Їх ми і шукали у цій вправі. Сподіваюсь, діти, що сьогоднішні вправи вам дуже сподобались. І ви обов'язково разом з батьками пограєтесь в них. Ці вправи не лише веселі. Вони дуже корисні і допоможуть розвинути ваше мовне дихання. А відповідно, ви почнете гарно розмовляти і добре вимовляти звуки. До наступних зустрічей, до побачення!